Параграф 25. Природні зони, вологі екваторіальні ліси, савани та рідколісся. Прочитайте і дізнаєтеся. Про південноамериканську сельву, чим особливі ландшафти саван і рідколісся материка. Пункт 1. Про південноамериканську сельву. У Південній Америці, порівняно з іншими материками тропічних широт, простежується найбільша кількість природних зон. Мої дослідження. За картою на форзаці підручника визначте географічні пояси і природні зони Південної Америки. Обґрунтуйте закономірності їхнього поширення. Продовження. В екваторіальному поясі на заході Амазонської низовини поширені вологі екваторіальні ліси. Малюнок 68. У Південній Америці їх називають сельвою, що в перекладі з іспанської мови означає ліс. У сельві, що росте переважно на червоно-жовтих феролітних ґрунтах, налічують понад 40 тисяч видів рослин. Найбільше з-поміж усіх лісів планети. Дерева в сельві утворюють до 12 ярусів. Одна з найцінніших деревних порід сельви – гевея, із соку якої добувають каучук. Сельва є батьківщиною какао, з плодів якого виробляють шоколад, молочного дерева, що дає солодкий сік, динного дерева, їстівні плоди якого нагадують диню. Тут росте також хінне дерево, з кори якого виробляють протималярійний препарат хінін. Нижні яруси сельви – це справжні непрохідні хащі, переплетені ліанами, стовбури яких укриті яскравими химерними квітками – орхідеями. У таких затонах росте дивовижне латаття Вікторія Регія, малюнок 69, листя якої досягає 2 метрів у діаметрі і витримує масу до 50 кг завдяки густій міцній мережі жилок. Тваринний світ сельви багатий і дуже різноманітний, малюнок 68-70. Більшість тварин живе на деревах. Тут налічують 38 видів мавп. Трапляються деревні жаби, які завдяки липким подушечкам на лапах вільно рухаються навіть гладенькою поверхнею листка. Малюнок 70. На гілках дерев зависають ленивці, що іноді все життя проводять в кроні одного дерева. Господарями сельви є 2 хижаки, що однаково вільно почуваються на землі, у воді і на деревах. Це дика кішка-ягуар та удав-анаконда, найдовша змія світу. В Амазонці та її притоках мешкає невелика риба піранья. Зграя цих риб за кілька хвилин залишає від бика тільки кістяк. Досить різноманітний світ птахів сельви. Від хижої гарпії завдовжки близько 1 метра до найменшого птаха на земній кулі – колібрі, маса якого менше як 2 грами. Значно ускладнюють життя людині в сельві 1000 видів комах і павуків, більшість з яких трапляється лише тут. Саме в сельві мешкають велетенські павуки-птахоїди завдовжки понад 12 см. Нотатки до теми «Амазонія – легені планети». Це безмежний простір сельви, побачити який повністю можна тільки з космосу. Якщо на 1 гектарі нашого мішаного лісу зростає 10 різних порід дерев, то в Амазонії близько 200. Амазонські ліси дають понад третину всього кисню, що виробляють зелені рослини землі, і який надходить в атмосферу. Ось чому сельви називають легенями планети. Пункт 2. Чим особливі ландшафти саван і рідколісся материка? У субекваторіальному поясі, на Гвіанському, Бразильському плоскогір'ях та Орінокській рівнині є сухий сезон, тому ліси тут поступаються саванам і рідколіссю на червоних і червонокоричневих ґрунтах. Савани північної і південної частин материка дещо відмінні між собою. На півночі вони загалом нагадують африканські савани, але замість баобабів тут височать окремі пальми. Савани на півдні материка посушливі, тому дерев тут майже немає. Трапляється дерево кебрачо з дуже щільною деревиною, що тоне у воді, але не гниє. У південних саванах ростуть чагарники та деревоподібні кактуси, стебло яких накопичує воду. Своєрідними є також тваринний світ саван, малюнок 71.
На відміну від африканських, у саванах Південної Америки мало копитних. Мешкають тільки невеликі дикі свині-пекарі та тапіри, на яких полює пума. Дуже багато комах, хижих мурахів і термітів, які будують міцні споруди-термітники. У ці своєрідні башти і замки може проникнути тільки мурахоїд, який має міцні кігті та довгий клейкий язик. Санітаром саван Південної Америки є броненосець, який поїдає мертвих тварин. Уразлива природа сельви та саван Південної Америки зазнає постійного впливу з боку людини. Для збереження унікальних природних об'єктів і ландшафтів у цих зонах створено заповідні території і національні природні парки, які увійшли до світової спадщини ЮНЕСКО. Серед них комплекс заповідників Центральної Амазонії та Національний парк Канайма, перлиною якого є водоспад Ангель і лісові ландшафти Столових гір. Прочитали? Перевірте себе. Чи знаю, які географічні пояси і природні зони перетинають материк? Які своєрідні риси рослин і тварин сельви та саван Південної Америки? Чи розумію, чим зумовлене виникнення на материку саван різних типів? Чим відрізняються південноамериканська сельва та африканська гілея? Чи пояснюю, чому в Південній Америці порівняно з Африкою найбільший набір природних зон? Чому екваторіальні ліси Амазонії називають легенями планети? Чи вмію? Позначте на контурній карті національні природні парки сельви та саван Південної Америки. Опишіть сельву, використавши такі слова: вологість, дощовий ліс, яруси, пальми, крони, квіти.